Давайте и начнем разговор с премьер-министром Украины. Завтра, 14 апреля, ровно два года, как Владимир Гройсман был назначен на этот пост. Премьер-министр обещал отчитаться в прямом эфире о своей работе. Обещали, Владимир Борисович? Обещали. Но вот как раз сегодня у нас такой разговор и состоится. Спасибо вам за это и спасибо, что пришли. Дякую, что запросили. Первый вопрос вытекает из информации, которую я только что озвучил. Что нам все-таки делать с МВФ? Понятно, что сложно будет без транша, правда? Вот даже хотя бы внешний долг обслуживать. Но... чтобы получить, нужно выполнить условия МВФ, на которые политики наши не торопятся идти. В этом году нам светит хотя бы один транш. Давайте спочатку, напевно, визначимо, в чому є проблема. Проблема в тому, що українська економіка і держава потребує зовнішньої підтримки фінансової, тому що створений насправді катастрофічно важкий борг перед Україною. І не ми його брали, але нам прийдеться його віддавати. І віддавати, можливо, його з... роботи економіки. І я категорично проти того, щоб люди відробляли щось додатково для того, щоб віддавати ці борги. На превеликий жаль, вони були сформовані, але це вже є факт. Я не хочу дивитись назад, в десятиріччя назад, чому так відбулося, а треба дивитись майбутнє, як його віддати. Це перша позиція. Наше головне завдання – відновити і зробити економічне зростання більш швидким. Економіка зростає, бюджет зростає, з бюджету можливо віддавати кошти міжнародним структурам, яким Україна винна. І таким чином ми зможемо позбавити тиск на український бюджет з точки зору боргу. Уявіть, щоб обслуговувати цей борг, ми передбачили в бюджеті 130 мільярдів гривень тільки на 2018 рік. Це надзвичайно непідйомна цифра, але ми з всіх сил намагаємося ситуацію цю тримати під контролем. 130 мільярдів. Армія, українське військо сьогодні має бюджет 165 мільярдів. Зрівняйте, яка глобальна сума, яку ми витрачаємо тільки на обслуговування боргів, які просто запозичувалися, потім, вибачте, розтринькувалися і ніяк не інвестувалися в економіку. Тому у нас, по великому рахунку, немає там багато виходів з цієї ситуації. Звісно, нам потрібна зовнішня підтримка. А тепер щодо умов. Умови є дві там важливих. Перша, найголовніша вимога – це створення антикорупційного суду. І я повністю підтримую цю ідею, тому що я вважаю, що антикорупційний суд, він потрібен не МВФ, він потрібен Україні, для того, щоб врешті-решт почати відновлювати справедливість. Це те, що хоче відчувати кожен громадянин України. Знаєте, із боргами ми впораємось, якщо побудуємо насправді державу, в якій є справедливість. І це важливо. Наступна позиція – це питання про підвищення цін на газ до рівня європейського. Ось тут дуже цікаво. Люди чекають з хвилюванням, розумієте? От чого чекати в наступному сезоні? Не тільки люди чекають з хвилюванням, я теж хвилююсь за це питання, тому що я розумію. Мені ж, я не дивлюсь тут суто на механічну історію ціни. Я дивлюсь про те, як це позначиться на рядових українських громадянах. І я пообіцяв минулому році, що в цьому опалювальному сезоні я все зроблю для того, щоб ні на гривню не підвищити ціну на газ. І я це слово стримав. Зараз ми в діалозі з МВФ, і я ставлю тут два питання. Перше питання, зрозуміло, формульної ціни, а друге питання – соціального захисту. І тільки тоді, коли ці два питання зможуть між собою бути збалансовані, ми вийдемо з спільним рішенням. Ну і перше відчуття тоді по цьому діалогу. МВФ може піти на цю уступку, і щоб ціна не повищалась, і в наступний отопительний сезон люди не вийшли знову не страшно? Я не хочу забігати наперед, але я хочу сказати тільки одну річ, що я переживаю не менше, ніж кожен український громадянин, який сплачує за газ. Я турбуюсь за кожну людину, яка отримує рахунки, і я думаю про те, яким чином створити компенсатори, щоб людям не було, ну, давайте так, щоб для людей нічого не змінилось з точки зору їхньої оплати. От тут важливе питання. І ми сьогодні в діалозі. Є розуміння, що це надзвичайно соціально чутливе питання. І як тільки буде рішення, воно буде... А коли примірно можна ожидати? Ну, приблизно. Я не знаю. Я не можу вам сказати, що це може бути завтра або через три тижні. Але коли буде рішення, я вийду і про нього скажу. Але хотів би, щоб всі розуміли, що я думаю не тільки про ціну, я думаю в першу чергу про людей. Понятно. Не можу з вами не согласитися, согласен повністю, що без существенного росту нашої української економіки ми, звісно, ніколи не прекратимо думати о том, як угодити Всемирному банку, МВФ,
существенный рост экономики нам нужен. Но что нужно сейчас предпринимать? Какие радикальные шаги в развитии нашей экономики для того, чтобы выйти ну, хотя бы на 5-7% экономического роста? Вы знаете, що це є пріоритетом від 5 і вище відсотків економічного зростання для нашого уряду. Угу. Хочу сказати, що ми дійсно пройшли надзвичайно важкі часи в 2014-2015 році тотального падіння. Майже там п'ята частина економіки була просто повалена. Сьогодні ми перейшли до процесу відновлення. Ми маємо прогноз на цей рік 18 3%. 3% – це те, що дає зростання виробництва внутрішнього валового продукту. Це означає, що і роботи буде більше, і зарплата буде більш конкурентною, і економіка буде більш стабільна. Ну, і що і не дозволяє не оглядатися на МВФ і іноземних кредиторів. Безумовно, ви правда? Правильно сказали. Ми не маємо діяти як держава в угоду будь-кому. Ми маємо діяти в угоду інтересів українських громадян. Це наша держава. Ми маємо так створити умови життя, щоб вони були якісними. Що ми втратили? За 26 років нашої незалежності, 27, ми втратили час. І це є критично важливо. Маємо сьогодні наздоганяти час. Да, 21 сторіччя, ми маємо країну 20-го сторіччя. І це все є величезною проблемою. Ви робите сюжети про те, як живуть люди, в яких важких умовах. Чому? Тому що не було створено нормальних умов для саморозвитку людини. Та і звідти і проблеми і в освіті, і в охороні здоров'я, і українських доріг, і багато інших проблем, в тому числі і з роботою, і з заробітною платою, і з пенсіями. Тільки дефіцит пенсійної системи 140 мільярдів. Не забігайте, ми обсудимо це обов'язково. Я просто називаю проблематику, яка у нас є. 130 мільярдів – це у нас борг, 140 мільярдів – це у нас дефіцит пенсійної системи. Нам потрібні інвестиції в країну. В країні має бути правила. Справедлива судова система, яка буде захищати інтереси інвестицій. І фактично нам треба довести інвестиції десь 25% від ВВП, від суми ВВП, які будуть інвестуватись в національну економіку. Нові підприємства, нові підприємці, нові сфери бізнесу і так далі. Ми займаємось зараз розвитком національної економіки. 3%, які ми маємо вже сьогодні, це не щось, що впало з неба. Це, в принципі, результат нашої спільної роботи. І тут треба просто реактивну швидкість. Ми внесли 35 законів в парламент, які будуть впливати на ріст інвестицій, угу. як наслідок збільшення економіки, росту економіки. І саме головне, щоб це зростання відчули люди. От від 5% і вище – це те, що люди вже відчують більшою стабільністю і більшими доходами. Ну, дай Бог, щоб парламент в цьому підставив вам плечо. Працюємо. Вже є закони, які приймаються. Це не тільки парламент. Нам треба пом'якшувати позицію по кредитуванню реального сектору. Ну, да, але коли будемо говорити про економіку, я розкажу і про ті програми, які ми робимо для того, щоб розвивати робочі місця в Україні і багато іншого. Зростає сьогодні експорт української продукції. Ми виходимо на нові ринки. Ми зараз маємо вже зону вільної торгівлі з Канадою. От завершили буквально декілька тижнів назад зону вільної торгівлі з Ізраїлем. Це українська продукція, яку ми можемо поставляти на ринок Ізраїлю. Імпортує Ізраїль 7 мільярдів доларів сьогодні продукції. Тобто ми можемо брати участь повноцінно, без будь-яких обмежень. Буквально завтра повертається делегація, я відрядив на чолі з першим віце-прем'єр-міністром. Ми хочемо в цьому році підписати угоду про зону вільної торгівлі з Туреччиною. Це все буде впливати на абсолютно позитивно на економіку і на якість життя українських громадян в першу чергу. Спасибо пока, Владимир Борисович. Мы продолжим с вами совсем скоро. Вернемся к разговору с премьер-министром через несколько минут. А сейчас еще одна тема для обсуждения. Давление силовиков на бизнес. Это одна из главных причин, почему инвесторы, о которых мы только что говорили с премьер-министром, не спешат вкладывать деньги в Украину. Пришлось даже специальный закон принять. Маски шоу стоп, чтобы изменить эту ситуацию. Но и этого оказалось мало. Теперь депутаты предлагают еще и дополнительную ответственность вести для силовиков за несоблюдение этого закона, вплоть до уголовной. О самых скандальных столкновениях силовиков и бизнеса напомнит Инна Томина. Вооруженные силовики в бронежилетах и балаклавах, заблокированные входы и выходы, и работники лицом в пол, а в конце визита изъятая техника. Это скандально известные реалии украинского бизнеса – маски-шоу. На днях сразу в три винницкие IT-компании нагрянули силовики. Заблокировали ее сотрудников, адвокатов не пустили. Изъяли документацию, жесткие диски и технику. Визит объяснили, но днем позже. Ті компанії, яких проводились у Вінниці обшуки, вони жодним чином не мають відношення до будь-яких компаній, які зазначені в ухвалі суду. Це ми намагалися пояснити в ході проведення обшуку. Ми пропонували про те, що давайте ми вам надамо
носії інформації. Давайте ви зільєте всю інформацію туди. Дайте можливість нам злити інформацію для того, щоб ми не зупиняли роботу, для того, щоб вона могла продовжуватися. Будь-якої реакції не слідувало. Ні, ми забираємо, а там далі ви собі будете розбиратися. Однозначно, це через розголос. Досить швидко було повернуто нам цю техніку, але в будь-якому випадку витрати були понесені. Для українських айтішників такі гості – не рідкість. Компанії пару років назад були на грані бунту. Цей сектор силовики кошмарили чаще всього. Оно і понятно, айті-індустрія в експорті України займає третє місце. Напевно, їх полюбляють, чи можливо з тим, що у них найбільші доходи сьогодні серед бізнес-середовища, і вони найбільш уразливі, вилучають у них масову комп'ютерну техніку, сервери. І потім це обладнання перевіряють роками. Самі представники IT впевнені, силовики створили доходний бізнес, шантаж і рейдерські захвати. Уже кілька сотень таких обисків пройшло за останні два роки. Один із нашумівших скандалів розгорівся і вокруг столичної компанії. А вони просто хотіли там грошеня так трошки. Все. Чи підставити, чи грошеня заробити. Візит був красочним. Під'їхали на автобусах, лезли через забор. На пам'ять остались відеоролики, прямі і косвіні убитки. Бізнесмен уверен, запретить виносити техніку потрібно на законодательному рівні. А за последствия після такого шмона должен хтось відповідати. Де моя компенсація моральних збитків? Де моя компенсація того, що деякі клієнти від мене пішли? Я це можу вирахувати. Цей клієнт не працює. Це вже збитки. Я ці збитки можу прорахувати хоча б на рік. І хай та людина, яка направила, відповідає. Симетричний закон повинен бути. Но в парламенті признаються, продавити відповідальність для силовиків за необоснований обиск – задача поки не з легких. Взагалі пропонували кримінальну відповідальність, але зрозуміло, що це не має перспектив, на жаль, на консенсус в Верховній Раді. Оскільки будемо говорити прямо, сьогодні в Верховній Раді є величезне лобі силових правоохоронних органів. Ми шукали з ними компроміс. Ми пропонували їм хоча б адміністративну відповідальність. Ну і це не пройшло. Однак з ноября гайки перевіряючим все-таки прикрутили. Коли заработав закон, маски шоу стоп. Прийняли тоді норму об обов'язковому присутствии адвоката, фото і відеофіксації обисків. Ну і там є нюанси. Суд приймає як доказательства тільки відеоконтролерів. Але ну, ми ж розуміємо, що якщо та людина, яка сама порушує, то вона може так знімати, щоб це порушення не було висвітлено. Тому, на мій погляд, якщо б держава хотіла б впорядкувати зазначений процес, то треба було б дозволити всім сторонам проводити відеозйомку і потім подавати це як доказову базу, щоб суд розглядав. Но, как правило, так далеко, то есть аж до суда, дело не доходит. Це ухилення від сплати податків. Одна з найпоширеніших статей, за якою порушується кримінальне провадження, було проведено чи зареєстровано в 2016 році більше 10 тисяч проваджень. Ви знаєте, скільки рішень суду першої інстанції за 2016 рік? От я не пам'ятаю, щоб так, чи один, чи два. Це означає одне, що у нас купа органів, які мають право фактично безкарно займатися припиненням діяльності будь-якого підприємства, для того, щоб зняти з нього хабар. Експерти сходяться во мнении, если обыски не прекратятся, украинские компании будут вынуждены переносить бизнес в другие страны. Кроме того, финансовыми преступлениями должны заниматься не все силовые органы подряд, а один. Все надежды на создание финансовой полиции. Тільки переведення всіх функцій економічних злочинів в єдиний орган, який у нас зараз планується, який буде мати більшу аналітичну функцію, а не правоохоронну функцію, це тільки дасть можливість говорити, що так званий закон маски, шоу стоп може спрацювати. Но закон о службе финансовых расследований пока не прошел даже первое чтение, хотя ее создание одно из требований МВФ. Инна Томина, Богдан Саврудский и Сергей Еременко. Подробности недели, телеканал Интер. Продолжаем разговор с премьер-министром Украины Владимиром Гройсманом. Владимир Борисович, вы внимательно смотрели только что сюжет. Вот вы поддерживаете усиление ответственности силовиков? Я не просто для силовиков, но хотя бы за незаконную область. Я не просто это поддерживаю, я был инициатором закону «Маски шоу стоп» спільно с бизнес-омбудсменом, бизнес-ассоциацией, профільними юристами, бізнесом, всі об'єднались. Ми цей закон дуже швидко напрацювали. І, в принципі, в парламенті він отримав 312 голосів. Тобто, конституційною більшістю.
Ви знаєте, що цей закон підтримав президент, ввів його в дію своїм підписом і таким чином почав діяти цей закон. Що це означає? Це означає, що вимоги до силовиків під час обшуків, під час отримання санкцій на обшук і так далі, є зараз дуже чіткими і дуже, я би сказав, такими відповідальними для силовиків. Тобто, якщо вони будуть порушувати процедуру, все те, що вони знайдуть під час обшуку, воно не має жодного, жодної юридичної сили. Але я хотів би тут визначити, що я на стороні бізнесу, який сплачує податки, який є відкритим. Є багато інших сфер, де є тіньовий бізнес, і з ним треба боротись. Тепер, що стосується оцих кадрів. Мені дуже шкода, що от на цих кадрах ми показуємо не тих, хто підписує ці накази, йти і перевіряти, і робити маски-шоу. А хлопці, оці хлопці з СБУ, там, я так кажу, це спецпідрозділ, ці хлопці, це бойові хлопці. Це хлопці, які воюють в АТО, які захищають Україну. Але вони ж службовці, їм наказують, вони не знають, куди вони йдуть. Їм наказують, ви маєте прибути, от таке-то приміщення, його взяти. От вони заходять, це геройські ребята, вони заходять, виконують наказ. Вони не знають, куди вони йдуть, на яку фірму, чим вона займається. Вони фактично підставляють. Але у них є ті, хто не носять маски, а ті, хто ними управляє, ті, хто їх направляє, і потім ті, які перетворюють бізнес на страждання для людей і хочуть від них отримувати неправомірну вигоду. Я проти цього, я стою на стороні бізнесу і буду стояти, буду захищати силовиків, які борються з реальними вбивцями, з реальними терористами, з реальними злочинцями. Але буду проти тих, хто намагається руйнувати національну економіку. Ми з вами сьогодні говорили про те, що в нас є борги, що в нас є проблеми. Але замість того, щоб боротись з контрабандою, замість того, щоб боротись з нелегальним гральним бізнесом в країні, замість того, щоб боротись з фальсифікатом, вони борються з фірмою канцелярських товарів або з IT-компаніями, які сьогодні є в ВВП, третє місце займають в Україні, це є неприпустимо. Я вважаю, що така політика деяких підрозділів служб є диверсійною проти національної економіки, проти держави. І це треба зупиняти. Якщо це треба підсилити зараз, в тому числі і відповідальністю, значить це буде зроблено. Я розумію, що те, що я сьогодні говорю, багатьом в кабінетах деяких не подобається силових структур. Але мене це не цікавить. Я про це говорив не один раз, і я буду стояти на цій позиції. Я неоднократно, кстати, тоже в эфирах прямых на ток-шоу «Черное зеркало» говорил, что порядка в нашей стране не будет, тут я с вами согласен, пока не начнут сажать те, кто сидит в высоких кабинетах. Так что здесь я вас поддерживаю. Есть еще одна сфера, в которой точно вот нужно вмешательство правоохранителя, это злоупотребление при ремонтах дорог. Вы сегодня инспектировали трассу Киев-Одесса, да? Но ее ремонтируют каждый год. Там проехать уже невозможно от этих ремонтных латок. Когда мы сможем заставить нечестных подрядчиков восстанавливать это все за свой счет? По-моему, без этого порядка не будет. Тут треба розрізняти з точки зору ремонту. Якщо мова йде про ямковий ремонт, то дійсно є от таке, от у вас на кадрах показують, коли в калюжі кидають асфальт. Ну, це катастрофа взагалі. Да? За це треба давати по рукам і, в принципі, за такі роботи ніхто нікому не збирається платити гроші. Це просто не те, щоб халтура, це просто провокація. Що стосується капітального ремонту, там, де робився капітальний ремонт і реконструкція, дороги стоять. Там, де робився ямковий ремонт, він робиться на дуже короткий проміжок часу. Це, в принципі, протиаварійний ремонт, який може тримати 3-6 місяців. Да? Або він може не перейти вже сезон, тому що все одно дорога є пошкоджена. Тому треба це розрізняти. Ніколи не буде такого якісного ямочного ремонту ямкового, тому що він постійно буде розвиватися нові ями. Треба робити капітальний ремонт. І тому, ви знаєте, в 2016 році я сказав про те, що для нас, для нашого уряду, пріоритетом є відновлення українських доріг. Ну, погодьтесь, що важко відновити те, що руйнувалося десятиріччями, відновити за рік, за два. Ми зробили програму 18-22. За 5 років ми з'єднаємо всі обласні центри України дорогами достатньо серйозної і хорошої якості. Крім того, в цьому році вперше запрацював дорожній фонд. І ми передаємо 11 мільярдів гривень на місця. Це безпрецедентний крок, коли на місцях вже будуть робитись не тільки центральні дороги, а й місцеві дороги. Ми передали сотні мільярдів на місця в місцеві бюджети. І там же є пріоритет робити в містах дороги і так далі. От ви бачите, дороги в містах ремонтують. Це означає, що це ефект децентралізації, яку ми зробили за 4 роки в державі. Які великі проєкти ми будемо робити в цьому році? Ми будемо будувати дорогу Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань,
Одеса, Миколаїв, Херсон. І на цю дорогу сьогодні 4 мільярди вже закладено. В минулому році ми витратили 800 мільйонів. От ви бачили вже, напевно, і в Львівській, і Тернопільській області, хто їздить. Це результат нашої роботи. В цьому році доріг стане більше. Ми виділяємо 47 мільярдів, безпрецедентна цифра. Але що важливо? На цей рік тільки. Що важливо? Важливо, щоб дійсно робили якісно. І робили якісно капітальний ремонт. Тобто нам треба ямковим ремонтом просто підтримувати як пломбування, але нарощувати обсяги капітального ремонту і реконструкції. Врешті-решт ми маємо обійти динаміку, зменшувати кількість ямкового ремонту і збільшувати... Хорошо, а скільки взагалі денег? От ви говорите, в 22-му, да, у нас дороги будуть в європейському рівні. 300 мільярдів. Скільки денег? 300 мільярдів ми визначили... Це посильно нам підняти? Ми в цьому році вже виділяємо 47 мільярдів. Це важко, це складно, але ми знайшли ці кошти. Я не знаю, я взагалі, от чесно можу сказати, я не розумію. Війни не було, економіка була зовсім іншою. І не було цих грошей. Я не знаю, коли ми на борг 130 мільярдів акумулюємо, коли ми військо фінансуємо, ми вимушені фінансувати, тому що на нас напав ворог. І ми знаходимо кошти на те, щоб дати на міста, на місця кошти по децентралізації, ще й на дороги знаходимо. При тому, що хочемо, щоб економіка зростала більше. Це просто, ну, я вважаю, що банально просто їх розкрадали. Їх реально розкрадали. Я не знаю, куди дівались кошти державного бюджету. Але очевидним є те, що їх, напевно, вивозили вантажівками десь в інші країни. Ну, це просто катастрофа. Тому програма передбачена 300 мільярдів. Я думаю, що це абсолютно є посильне. Це мінімум 300 мільярдів. І в цьому році ви побачите, що доріг буде більше фактично по всій країні. В кожній області будуть вестись роботи. Зараз я поставив завдання, щоб максимально швидко прибрали ямковість. Да, зробили пломбування оцих ям, які сьогодні ще є. Але наголошую на тому, що я і вимагаю і відповідальності на місцях. Тому що коли він бере цей асфальт, да, який свіже вироблений, бере лопату і кидає в лужу з водою, ну, я не можу стати біля кожного працівника в кожному селі, районі і так далі, щоб його проконтролювати. Це має робити і місцева влада, ну, і я думаю, що і громадяни, бо всі зацікавлені в тому, щоб їздити по нормальним дорогам. Ми в стані це зробити, але треба берегти те, що є, контролювати якість. Ми в середині травня, буде звіт Укравтодору по діагностиці доріг минулого року, я маю на увазі капітальний ремонт, реконструкція, буде публічний звіт, ми залучили сюди громадськість. І я всім, хто схалтурив на капітальному ремонті, вдіну це все на голову. Вони будуть це ремонтувати за свій власний рахунок, і нікуди вони не дінуться. Хорошо, Владимир Борисович, еще один блок вопросов, которые с вами будем обсуждать, это социальные вопросы. В этом месяце с прибавкой к пенсии уже больше 300 тысяч военных пенсионеров. Всего более полумиллиона украинцев должны получить этой весной повышенные военные пенсии. Этот перерасчет завершает повышение выплат для украинских пенсионеров, которое началось еще осенью, после того, как Верховная Рада утвердила пенсионную реформу. Как менялись социальные выплаты в Украине и чего ждать дальше, напомнит наша справка. Повышение минималки и пенсии – это то, что украинское правительство записывает себе в безусловный плюс. В цифрах социальные показатели выглядят так. Минимальная зарплата за два года повышалась трижды. Сперва незначительно, а в 2017-м в два раза – до 3200. Но обещают больше – 4100, если экономический рост позволит. А в следующем году уже 4600 гривен. Отдельно повышали зарплаты учителям. Выплаты пересчитывали индивидуально в зависимости от стажа и квалификации. Минимальное повышение закрепили на уровне 5%, а максимальная 30%. Сейчас средняя зарплата педагогов 7600 гривен. С осени с принятием реформы подняли и пенсии, тем самым убрав социальную несправедливость. Минимальную пенсию закрепили на уровне 1452 гривни. Кроме того, всем пенсионерам выплаты пересчитали по новой формуле. Большинство получили доплаты, правда, с разными суммами. Кому-то добавили и по 10 гривен, а кому-то и по несколько тысяч. Премьер-министр Украины Владимир Гройсман продолжает отвечать на мои вопросы. Владимир Борисович, смотрите, вот ваше решение поднять минимальную зарплату до 3200 можно назвать самым запомнившимся и одним из самых результативных таких, да, за эти два года. Но вопрос, чего ждать дальше? На какой уровень реально выйти уже к концу этого года, например? Что касается заработных плат, мы сейчас все имеем величезную проблему. Это проблема трудовой миграции. І давайте задамо собі питання, чому. А я дам відповідь. Тому що роками. Я не беру 14-15 рік. Я думаю, що на долю уряду Яценюка випали такі випробування, що ні в кого їх не було ніколи.
і те, що впоралися, утримали ситуацію і вийшли в стабілізацію, це величезна є, я вважаю, що це величезні кроки державницькі. А от що стосується раніше, то можливо сказати, не можна було людей тримати на мінімальних заробітних платах стільки років, скільки їх тримали. І тому наш перший крок був пов'язаний тільки з єдиним. Ми розпочали процес відновлення справедливості. Українцям потрібно платити більше. От я дивився, попереду був сюжет про ціни, коли мешканка, громадянка Літви сказала про те, що в них 400 євро заробітна плата, це, ну, середня заробітна плата, це приблизно 13 тисяч гривень. Але при тому вона сказала, що ціни у них набагато вищі, ніж в Україні сьогодні. Ми мали би давно мати не тільки такі зарплати, як 400 євро, а й більше. Тому 3200 – це було з 1 січня 2017 року. З 1 січня 2018 року ми отримали 3723 мінімальну заробітну плату. Я вважаю, що середня заробітна плата в країні вже буде дорівнювати в цьому році 10 тисяч гривень. Тобто наше завдання, щоб в Україні була середня заробітна плата співставна з східноєвропейськими країнами, які мають схожу економічну динаміку. І тоді ми будемо вигравати конкуренцію за залучення. Я би хотів, щоб українці повернулися в Україну. Я мрію про це, щоб люди повертались, але вони повернуться додому завжди. Але їм треба так знайти роботу, так заробити кошти, щоб вони могли утримувати свою родину. Оце головне питання. А чому мова йде про родину? Ну, це фундаментальна цінність взагалі держави. Це родина. Я був на Тернопільщині, по-моєму, в минулому році на одному агропромисловому підприємстві. І керівник мені говорить про те, що, от бачите, ця родина, значить, батько десь там працював поза кордоном, мати теж дуже важко працювала, дитинка була недоглянута і так далі. Каже, повернулись вони, стали жити, він дав роботу в цьому агропромисловому підприємстві. Нормальна зарплата, родина поряд, разом діти щасливі від того, що батьки поряд. От до чого потрібно прагнути. І я вважаю, що мінімальна заробітна плата, точніше наш такий кардинальний крок, він відкрив можливості до подальшого підвищення мінімальних заробітних плат і середніх заробітних плат в країні. І правильно було сказано, ми точково почали підвищувати заробітні плати в різних сферах. Вчитель український. Ми підняли заробітну плату за оцих, там, я був півтора роки, на 75%. Тобто треба повертати довіру до професії вчителя і повагу до професії вчителя, в тому числі і заробітну плату. Ми підняли заробітну плату Державній службі надзвичайних ситуацій, нашим рятівникам-вогнеборцям. Вони отримували 3 тисячі гривень. Сьогодні менше 7 ніхто не отримає в службі. Ми почали, до речі, підтримувати карний розшук. Карний розшук. Не тих, хто паразитує на бізнесі, а карних, хто ловить злочинців, вбивць, гвалтівників, наркоторговців і так далі. В них вже зарплата більше 10 тисяч гривень. От сьогодні я провів нараду, тільки повернувся з Умання, у відрядженні був. Провів нараду з представниками медичної сфери, екстреної медицини. Я думаю, що настав зарплати момент... Зарплати скорої помощі. Ви обіцяли, по-моєму, зустрічу на прошлий... Ви правильно. Я пообіцяв народному депутату Сисоєнко, да, що проведемо. Сьогодні провели. Попрацювали там десь приблизно біля години. Зараз ми сформуємо програму підтримки екстреної медицини і її розвитку. От ми зараз будемо змінювати систему первинної ланки медицини. Потім лікарень, потім обласних лікарень. Будемо наводити там лад. Але екстрена медицина, швидка допомога, це має бути такий надважливий пріоритет. І незалежно від того, який рівень ми модернізуємо, екстрена медицина має бути дійсно отримати більшу увагу. І тут, я вважаю, є, самокритично скажу, наше недопрацювання. Але ви справляєте ошибку. Я вам хочу сказати, що це зараз буде на порядку денному у мене. Наряду з тим, що ми почали, добудували Ахмадит, це можна записати нам сьогодні вже в актив, добудували перинатальний комплекс в Львові, перинатальний комплекс допомогли будувати на Волині і так далі. Тобто ми інфраструктуру добудовуємо. Ми створимо в цьому році, 13 закупили в минулому році ангіографів, в цьому році буде 13, можливо 15, 26 в Україні додаткових центрів кардіосудинної хірургії. Що це дасть можливість? Рятувати українцям життя, які просто помирали від того, що немає такого обладнання. Тепер таке обладнання буде по всій Україні, і це буде надзвичайно позитивно. І плюс, все ж таки, програма «Доступні ліки», яку ми запустили, вона вже реально почала якісно працювати. І біля 8 мільйонів українців кожен
місяць отримують свої ліки безкоштовно. А що стосується екстреної медицини, то завдань є декілька. Перше – це кваліфікація людей. Друге – це їхнє підвищення заробітної плати об'єктивно. І третя позиція – це матеріально-технічна модернізація. Нові швидкі, нове комплектування, щоб вони змогли рятувати людям життя. Цінніше українського життя нічого немає. Дуже добре, що дійшли руки, наконец-то, до цього питання. Ну, будемо сподіватися, розкажемо, якщо щось зміниться. Володимир Борисович, дякую вам за ці відповіді. Дякую, що знайшли час. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман був нашим гостем. Всього доброго.